У Тернополі він отримує листи від своєї дружини, яка була вагітною. Налякана попередніми невдалими пологами, вона благає Марка повернутися до неї. Спочатку подружжя вирішувало, щоб Олександра поїхала до чоловіка, проте лікарі заборонили їй далеку подорож. Цього разу Кропивницький вирішує, що сім'я для нього дорожча за театр, і повертається до Єлисаветграда. А приїхавши в жовтні 1875 року додому, він побачив дружину, на руках у якої спочивала маленька донечка. Дівчинку, на яку він так довго чекав, Марко назвав Марусею. Коханий чоловік, любі та такі жадані дітки Костя та Марійка, здавалося, Олександра здобула сімейне щастя. Та цьому щастю не судилося бути довгим. Олександра намагалася допомогти усім навколо і дуже нервувалася через будь-яку невдачу. Це позначилося на її здоров'ї та вкоротило віку. У 1880 році Олександри не стало. Кажуть, що вона доглядала чужу хвору дитину і заразилася від неї. Подружнє життя Кропивницьких тривало близько 13 років. Самотньо стало на душі Марка Лукича. Проте театр його так поглинав, що він все рідше з'являвся вдома, в Єлисаветградському будинку, де колись терпляче та віддано чекала на нього дружина. Тепер же вдома ніхто не чекав. Дітей доглядала тітка Олександри, Марфа Зайковська, тому і їх не часто випадало бачити. Але життя брало своє. Марко Лукич у той час вже був відомим актором, режисером і драматургом. Він став членом товариства російських драматичних письменників і оперних композиторів, яке очолював російський драматург Олександр Островський. Кропивницький був чоловіком імпозантним, харизматичним і ніколи не залишався поза увагою жінок. Дружини Олександри не стало 1880 року. Тим самим роком датовані листи Марка Лукича до актриси Антоніни Маркович. У цих листах зустрічаються такі слова: «Бажаю любити вас одну, як нині люблю вас. І якщо моя любов до вас вичерпається, у мене вже не буде серця». Антоніна Маркович була сестрою Дмитра Марковича, який був першим видавцем драматичних творів Кропивницького. Не виключено, що саме брат познайомив Антоніну з Марком. Листи Кропивницького до цієї жінки сповнені пристрасті, клятв та обіцянок. Натомість Антоніна Василівна часто відповідає йому сухо та холодно. Своєю холодністю вона ще більше прив'язує до себе Кропивницького, а її слова «не забувайте Тосю, яка трішечки вас любить» сповнюють його безмежним щастям та надією. Перед цією жінкою видатний та поважний на той час Марко Лукич почуває себе безхарактерним, гарячкуватим та апатичним. До неї він вперше почуває ревнощі. Марко Лукич починає готуватися до весілля. Говорить про благословення матері Антоніни, і в цей же час майже в кожному листі зустрічаються його ревниві думки. Якщо б я отримав телеграму, яка б повідомляла, що Антоніна Василівна Маркович вінчається з таким-то, я б онімів, окам'янів. А через деякий час я б би прийшов до тями і сказав: я все-таки її безмежно люблю. Почуття Марка Лукича до Антоніни Василівни не давали йому спокою. Їхні зустрічі не були частими, адже вона жила та грала у Полтавському театрі, а він переважно у Єлисаветграді. Кропивницький розривався між бажанням бути поруч з нею та дітьми, які останнім часом багато хворіли. Не міг він часто бувати і в Полтаві через напружений театральний графік. Невдовзі Марко Лукич починає все більше сумніватися у своєму рішенні одружитися. Якщо Олександра намагалася в усьому догодити своєму чоловікові, то Антоніна, навпаки, негайно виставляла свої претензії.
Марко Лукич бачив, що ця жінка не зможе прийняти його таким, яким він є, змиритися з його недоліками. Часто їхні зустрічі завершувалися сваркою або взаємними образами. Наші стосунки чим далі все більше і більше заплутуються, ускладнюються. Ми заблукали в якомусь дрімучому лісі і вже не знайдемо шляху ні назад, ні вперед. Весілля Антоніни Маркович та Марка Кропивницького так і не відбулося. Листування несподівано обірвалось. І Кропивницький знову повністю віддається театру. Він вражав багатогранністю свого обдарування. Блискучий актор, драматург, режисер, співак, поет, композитор, антрепренер, педагог. Він зіграв близько 500 ролей, написав більше 40 п'єс. І це в той час, коли після Емського указу український театр було заборонено. Український театр тоді був при посліднім іздиханні. Тільки ще де-не-де аматори інколи грали раз на рік Наталку Полтавку або Назара Стодолю. Професійні ж трупи нехтували ним. І самі актори з українським прізвищем поховались за псевдонімами – то за Ових, то за Євих. Єлисаветград у другій половині 19 століття стає розвинутим торговельним і культурним центром. Це було одне із найкультурніших міст Херсонщини, згадує Софія Русова. Тому й не дивно, що вже у 1867 році у цьому місті було збудовано театральне приміщення на кошти інженера-полковника Трамбицького. З 1882 року у Єлисаветграді Кропивницький збирає трупу блискучих акторів. І 27 жовтня на сцені Єлисаветградського театру, який називали Зимовим театром, вони дають прем'єру Наталки Полтавки. У головних ролях Микола Садовський і Марія Заньковецька. Це був її дебют. Так було засновано театральне товариство, до якого входили актори і друзі Кропивницького. Цей театр згодом стануть називати театром корифеїв. Через рік трупу очолив Михайло Старицький, до якого звернулося товариство за фінансовою допомогою. А Марко Кропивницький став головним режисером. Родичка Старицького і Лисенка Лора О'Коннор згадує, що приїзд трупи Кропивницького до Києва справив величезне враження на київську публіку. А дочки Старицького просто були закохані у Марка Лукича. Одній із дочок Старицького, Людмилі, Кропивницький пропонував руку і серце, але вона відмовила йому. Сімейне життя Марка Кропивницького після смерті Олександри ніяк не складалося, а в театрі він був батьком, богом і генієм. За декілька років Марко Лукич відокремлюється від Старицького та засновує власний театральний колектив, провідними акторами якого стали українські корифеї – Заньковецька, Садовський, Саксаганський, Затеркевич-Карпинська, Карпенко-Карий та інші. Зі Старицьким залишилися молоді актори, і він продовжує гастролювати з цією трупою. Репетиції Марко Лукич починав у точно визначений час і вимагав порядку та організованості від інших. На його думку, 23 години на добу слід було використовувати розумно, а годину віддати поганому настрою, емоціям і навіть капризу. Звичайно, і цю годину можна було використати з користю. Марко Кропивницький був людиною запальною від природи, не завжди міг себе стримати. Часом бував упертий та нетерплячий. Іван Мар'яненко, його племінник і теж видатний актор, згадував: «Мені на роботі в театрі не раз доводилося від нього плакати, бо він був дуже нестриманий і за найменший недогляд на сцені розпікав до сліз. Але разом з тим це була добра, сердечна людина». Накричавши і налаявши, Марко Лукич підходив потім сам до ображеного, навіть коли це був незначний працівник сцени.
підходив з ласкавими словами примирення. Кропивницький зі скромністю ставився до усіх своїх досягнень, ніколи не хвалив себе сам і не любив, коли його розхвалювали інші. Окрім акторських, режисерських та письменницьких здібностей, він був художньо обдарований. При роботі над роллю він придумував не лише характер свого героя, а й його зовнішній вигляд. Він майстерно наносив грим. Часом у його героєві неможливо було впізнати самого виконавця. Гримувався Кропивницький так швидко і вправно, що публіка не могла збагнути, як він міг з'являтися в одній виставі по декілька разів у зовсім різних образах. Одеський вісник писав: Де артисту потрібно вловити тип і відповідно загримуватися, там Кропивницький незамінний. Здається, що він вихоплює потрібних людей із маси і переносить їх на сцену. Він був прекрасним характерним актором з великим жанровим діапазоном і мав чудовий оксамитовий баритон. Колись на одеській сцені він першим виконав пісню «Реве та стогне Дніпр широкий», написану спеціально для нього композитором Крижанівським. – 11 листопада 1886 року у петербурзькому залі Кононова, що був тоді одним із найпопулярніших у столиці Російської імперії, українська трупа зіграла виставу за п'єсою Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю». Виступ українських корифеїв перед російською публікою мав приголомшуючий успіх. У Петербурзі трупа Кропивницького виступала протягом 3 місяців. За цей час ім'я Марка Лукича досягло неймовірної слави. Його талантом захоплювався Лев Толстой і майбутній режисер-реформатор Костянтин Станіславський. Мабуть, найбільшого успіху театр Кропивницького досяг під час гастролей у Петербурзі 1886-87 років, коли чи не всі провідні столичні газети «Новое время», «Санкт-Петербурзькі відомості», «Русская газета» із захопленням оцінили гру українських акторів. Навіть неприхований українофоб Олексій Суворін визнав, що в малоросійській трупі такий ансамбль, якого нема на Олександрійській сцені. У цьому колективі є такі обдарування, які були першими в імператорських театрах. Імператор Олександр III на початку січня 1887 року був на виставі. Ставили Назара Стодолю Шевченка та водевіль «Як ковбаса та чарка, то й минеться сварка» Старицького. Імператор був дуже задоволений грою українських артистів і після закінчення вистави побажав зустрітися з ними особисто. Через місяць трупа Кропивницького вдруге виступила у присутності царської сім'ї, але тепер уже у Маріїнському театрі, де ні до, ні після не виступала жодна трупа з провінції. Після цього Олександр III пропонує Кропивницькому і Заньковецький служити в імператорському Олександрійському театрі, але вони відмовилися.